Це приватний житловий будинок на вулиці Шпитальній, 24 в Тернополі. Богдана Млинко показує тріщини, які, за її словами, з'явилися після того, як на сусідній земельній ділянці за адресою Шпитальна, 26 розпочали будівельні роботи. Раніше тут був індивідуальний житловий будинок. Відколи почався демонтаж попереднього будинку на сусідній земельній ділянці Шпитальна, 26, від жахливих ударів плит в нас збільшилася тріщина наверху, вона була, але значно розширилася в ширині. І отут була павутинка, і отут можу продемонструвати, так, якої глибини зараз. Також нові тріщини з'явилися отут, яких взагалі не було. Після того, як вирили котлован, почав руйнуватися і гараж, який знаходиться на присадибній земельній ділянці, розповідає чоловік Богдани Михайло Фриц. Це наш гараж. На відстані буквально 10 сантиметрів від самої ділянки і, можливо, там метр 60 від гаража, там утворилася прірва після риття котловану, досить глибока прірва. І зараз тут є небезпека взагалі зсуву конструкції гаража в той котлован у випадку, припустимо, якихось дощів. Так само ми бачимо, що сама відмостка вже відійшла від конструкції гаража і тріщини утворилися. Михайло Фриц показує містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва. У документі йдеться про те, що за адресою Шпитальна, 26 мали проводити реконструкцію існуючої будівлі. Натомість викопали котлован під забудову. А так виглядає будинок і ділянка під забудову з вулиці Князя Острозького. Наш будинок висить над прірвою, так? Котлован – прірва. І тому, щоб не допустити обвалу нашого будинку, нашого гаража в цю прірву. Для того, щоб захистити наше життя, ми зверталися в поліцію, викликали патрульну службу поліції. Поліція передавала нашу заяву в відділ держпродконтролю, досі відповіді нема. Це ще було звернення від 1 березня. Потім 10 березня ми зверталися до міського голови Надала. Відповіді також досі ще немає. Відповідь на свій запит Богдана Млинко отримала наступного дня після зйомки сюжету. Відповіддю незадоволена, каже жінка. Просили поінформувати, чи проведено відповідні експертизи щодо загроз можливого руйнування нашого гаража та житлового будинку, яких заходів вжито забудовником для попередження настання надзвичайної ситуації техногенного характеру. І також просили вжити заходів щодо припинення небезпечних робіт за адресою Шпитальна, 26, що загрожують нашому здоров'ю, життю та майну. Лише посилаються на постанову Кабінету міністрів номер 303 про те, що усі планові і позапланові заходи контролю припинені у час воєнного стану. Проблеми, пов'язані з будівництвом по сусідству, почалися у них майже рік тому, розповідає Михайло Фриц. Тоді поруч з їх будинком почали зводити п'ятиповерхівку за адресою Шпитальна, 2022. Баштовий кран стояв у нас під вікном у цьому от невеликому проміжку. Постійний пил від розрізання блоків, будівельне сміття на подвір'ї. Бризки від цементу, робота великогабаритної техніки, великогабаритного автокрана, бетонозмішувальної машини. Архітектор Олег Фестяк виміряв відстань між будинком на Шпитальній, 24, та новозбудованою п'ятиповерхівкою. Відстань від стіни до сусіднього будинку, від вікна до сусіднього будинку, від одного вікна фактично до другого. 7,72 має бути 15-20 метрів, в залежності від поверховості. Тоді також зверталися до міської ради, поліції, архбудконтролю, розповідає чоловік. Була створена комісія, яка виїхала на місце під керівництвом голови архбудконтролю пана Горішного, який повідомив нам, що протягом режиму військового стану ніяких перевірок ми проводитись не може. Як ви бачите з інформаційного стенду, на цьому місці мав би бути збудований індивідуальний житловий будинок для ведення присадибного господарства. Але тут є п'ятиповерхівка, багатоквартирний житловий будинок.
Обидва будинки на вулиці Шпитальній 20, 22 та 26 зводить одна будівельна компанія. За коментарем ми звернулися до її директора Сергія Щеглецького. Спілкуватися на камеру він відмовився. Телефоном повідомив, дотримуються усіх будівельних норм і людям нічого не загрожує. Всі будівельні процеси, так, які в нас відбуваються, у нас є архітектор, є проєктант, є конструктор, є технічний нагляд. Відповідно, при розроблянні цих фундаментів враховували, що по сусідству є будинок, є існуюча будівля гаража. Відповідно, це все враховано, що там вона може не переживати, що там щось обвалиться чи щось буде пошкоджено. Абсолютно нічого не загрожує. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення забудовником правил безпеки, розповідає речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Розпочати досудове розслідування у кримінальному провадженні за заявою тернополянки за ознаками кримінального проступку, передбаченої частиною 1 статті 272 кримінального кодексу України. У рамках розслідування прокурор Тернопільської окружної прокуратури разом з дізнавачем і з спеціалістом НДКЦ здійснив огляд місця події, тобто огляд будинку, тріщин і пошкоджень в ньому, які можливо спричинило будівництво на вулиці Шпитальній 26. І після результатів проведення експертизи у НДКЦ можна буде говорити про те, чи було дійсно завдані пошкодження саме цим будівництвом. Ми поспілкувалися з судовим експертом Тернопільського криміналістичного центру МВС Валерієм Пушкарьовим, який оглядав місце події. Там, значить, впритулок екскаватор викопав прямо до її межі. Котлован дуже глибокий, скажімо так. Велике залягання фундаментів. Дуже великий перепад висоти. Ця відповідальність замовник на даний момент загрози немає. Є земельна ділянка ціла, огороджена парканом, нічого не задіто. Нема, скажімо так, руйнувань, які би загрожували життю. Але не знати, що буде завтра і післязавтра, коли можуть піти дощі і тому подібне. Ситуацію також прокоментував архітектор Олег Фостяк. Величезний котлован під самим фундаментом до житлового будинку, до їхнього гаража. Тобто в будь-який момент це вже може обсипатися. Крім того, тут це ще не вся глибина, це на таку глибину там і прорита траншея до самого будинку. Тобто в будь-який момент може розвалитися і будинок. Усі матеріали, що стосуються будівництва на вулиці Шпитальній, ми надіслали експерту з Державного управління та містобудування Віктору Глебі. Я бачу там підлог документів, я бачу там приховану реконструкцію, яка задекларована в e-construction, але по суті реконструкції ніякої нема. Замість індивідуального житлового будинку збудовано комерційний п'ятиповерховий будинок з сокольним приміщенням. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.